Вітаю вас, друзі! Це відкрита студія, прямий ефір. Я його ведучий Сергій Яцик. Про що сьогодні ми можемо поговорити? Про карантин. 2 лютого у освітніх навчальних закладах було оголошено карантин, і влада таким чином сподівається уникнути поширення захворювання. Чи реально це допомагає? Говоримо сьогодні про це та про питання освіти, навчально-виховного процесу з нашими експертами. Отож, дозвольте представити наших гостей. Валентина Гудименко, завідувач інфекційного відділу Центральної дитячої міської лікарні. Добрий вечір. Добрий вечір. Раїса Кошевич, заступник начальника управління освіти Житомирської міської ради. Вітаю вас. А також у нас мама учениці Лідія Козенюк. Вітаю вас. І тато, для, так би мовити, гендерного балансу даного ефіру, Ігор Кіпенко, тато учениці 7 класу, представник батьківського комітету. Отож, ну, певно, що спочатку до офіційних осіб. Валентино, скажіть, будь ласка, чи існувала потреба, чи були підстави для того, щоб робити карантин у місті Житомирі? Чи взагалі в області там, якщо? Ну, потрібно відмітити, що перед введенням карантину йшло збільшення захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. При цьому реєструвалися такі віруси, як парагрип, аденовірус, ІРС, вірусна інфекція. Ці всі вірусні інфекції, вони мають свої особливості. Наприклад, аденовірусна, вона довгий час дуже має тривалу температуру до 7 днів, там кон'юнктивіт, так називаємо фарінго-кон'юнктивальна лихоманка, особливість цієї інфекції. РС-вірусна інфекція – це виділення з носа, це часто важкі пневмонії при цій інфекції можуть бути. І парагрип – це то, що люди знають більше як стенозуючий ларинотрахеїт або несправжній круп. Ці всі інфекції в цей період, коли перед тим, як діти пішли на карантин, були значно, рівень захворюваності на ці інфекції був збільшений. І ми вже мали декілька випадків підтвердженого вірус грипа Б. Грип Б, потрібно сказати, це такий вірус, який має локальну захворюваність. Тобто в кожному конкретному місті, області він може виникати в різні часи. Він не дає спалах такий дуже, ну, то, що називають епідемією, але збільшує значно захворюваність на вірусні інфекції. Що ми відчули, як в стаціонарі, по кількості звернень і госпіталізацій, так і поліклінічні заклади відчули це по кількості викликів. На понеділок збільшення викликів приблизно на 40% було. Це на понеділок це, минулого тижня? Да, да. Коли мала засідати комісія, уже на 40% в них збільшилась кількість викликів в один день. Скажіть, будь ласка, хто чи який заклад підтверджує, що це саме вірус? Це має бути лабораторія, у нас є в Житомирі. Так, у нас є те, що раніше люди знають, що був обласна санітарно-епідеміологічна станція, тільки вона зараз по-іншому називається, обласний центр лабораторної діагностики. Ми їм відправляємо зразки для дослідження, і вони видають нам результати, роблять вірусологічне дослідження. Скільки триває це дослідження, якщо там по часу? Бо я десь читав, що там до 2 тижнів може тривати перевірка, чи то вірус грипу, чи то вірус не грипу. Зараз нам швидше дають, ну, раніше нам раз в тиждень присилали відповіді. Тобто ми не чекаємо відповіді для того, щоб лікувати дітей. Ми лікуємо, тому що перш за все має бути клінічні ознаки, а установлення, який вірус, це допоміжний метод уже дослідження. І десь раз на тиждень, 2 рази на тиждень на відповіді даються. Тобто у нас ситуація з захворюваністю загострилася саме з питань грипу. Тобто, ну, хвороби грипу. В тому числі і грипу. Тому що і зараз іде, крім виділення, крім дітей, які мають клінічні ознаки грипа, є діти з іншими вірусними інфекціями. Тобто, на даний час я можу сказати, що найменше 4 віда віруса є в місті Житомирі. Але останній тиждень збільшилась кількість грипа Б. Добре. Лідія, скажіть, будь ласка, вас не лякають ці такі приставки адено, рено, РС, віруси грипу і парагрип?
Такі слова страшні, ні? Вас не лякають чи лякають? Чесно, мене, особисто так. Мене не лякають, тому що я мама двох дітей. Ага. Як ви знаєте, що будемо така тема, чому взагалі тема досить важлива, тому що вона, оця епідеміологічна ситуація, яка і карантин, який був введений на тиждень, будемо казати, трошки запізнився, бо завдання карантину це попередити. Почекайте, ваша точка зору? Ваша точка, це моя особиста точка зору як мами, тому що будемо говорити відверто, карантин мав запобігти тої ситуації, і це його задача. Головна – це запобігти. Але будемо говорити відверто. Про карантин і взагалі про хворобу почали бити у сполох батьки. Це сталося у вівторок. От ви кажете, в понеділок було найбільша кількість зафіксованих викликів, да? А батьки це почали ваша у точка вівторок. Зору. Да, можливо, я як це ваша точка зору. Почали знаєте, що казали батьки у соціальних лікарі. Мережах, влаштувавши певний флешмоб, опитування серед батьків, дітей різних шкіл, да? Тобто скільки є школа, кількість дітей в класі, скільки захворіло. І цифри були насправді вражаючі, тому що деякі казали 40 дітей, я не буду називати школу, я пам'ятаю, але 40 дітей, троє присутні і так далі. Для мене, як для мами, двох діток, причому, що перший клас і 7 місяців, як ви розумієте, що це дуже прискіпливо дивишся, щоб старша дитина нічого не принесла додому. Насправді це величезна проблема. Більш того, у мене дитина веде досить активне позашкільне життя, причому відвідуючи як державні гуртки, так і приватні, причому державні ушли на, так забігаючи, на карантин, приватні не пішли на карантин. Це, ну, також, це ми окремо, це також така пита, проблема. Комерційні гроші. І цифри справді були вражаючі. І після того, коли взагалі почався такий вже масовий психоз батьків, причому діагнози ставилися по ускладненню, да, то і мононуклеоз, хтось сказав, що ускладнення скарлатини і так далі. Ну, батьки говорили різні такі феєричні хвороби, хто що чув. І саме вже на середу було скликано на 10-го годину комісія, яка оголосила про проблему карантину. Взагалі, я розумію, ми вже говорили, вибачте, на попередньо в студії, що це існує проблема як батьків, як нас, також в мене, ми винні самі, так і державних органів. Чому? Через велику недовіру до медицини серед мам, так? І через дуже широкий доступ до форумів, до соціальних мереж, так, до аптеки. Що соціальні мережі – це до добре. Аптеки, ні, чекайте, будь ласка, до аптек. Мами не звертаються до лікарів і не фіксуються захворювання. Вони самостійно лікують, в тому числі і я. Тому ця проблема. А органи державні, вони керуються цифрами. Тобто вони бачать, що немає показників, немає епідеміологічного порогу. І це проблема оця, як батьків, так і державних органів. Давайте дамо пані Валентині репліку, тому що ви вже так багато наговорили. Я почула таке, що там скарлатина, інфекційний мононуклеоз. Так я хочу сказати, з початком карантину по грипу, з виникнення вірусних, підвищеної вірусної, нікуди не ділась скарлатина, інфекційний мононуклеоз і інші інфекційні хвороби. На сьогоднішній день 60 чоловік. Ми сьогодні прийняли одну скарлатину. У мене лежить 7 інфекційних мононуклеозів. І скарлатина, і інфекційний мононуклеоз на фоні підвищеної захворюваності на віруси теж піднімають голову. Що таке скарлатина, наприклад? Це бета-гемолітичний стрептокок. Він присутній дуже часто при звичайних ангінах. В одного він може дати ангіну, а в іншої дитини скарлатину, наприклад. Коли йде вірусна хвороба, в нас дуже часто зараз вірусно-бактеріальні інфекції. І тому ці всі присутні. І ще хочу сказати. Я працювала в Радянському Союзі і в медицині того часу і зараз. Я вам можу сказати, що я абсолютно вільно ставлю любий діагноз інфекційний, який я вважаю за потрібний і можу потім доказати лабораторно. Тобто ми зовсім не заінтересовані в тому, щоб скривати захворюваності. Вона не скривалася, вона не маскувалася під іншими. Були вірусні хвороби, були скарлатини, були мононуклеози і ряд інших. Був коклюш, і була вітряна віспа, був кір, скажімо так, у нас. Все було в цей час і був грип, скажімо так. Користуючись нагодою, ви сказали, що працювали в часи Радянського Союзу. Да.
На той час такі були, ну, карантин вводився так часто, у нас щороку карантин. В ті часи так вводився чи не вводився? Вводились карантини щороку. І в ті часи, да. Щороку. Я не можу сказати прям, чи щороку прям так було, ну, вводився карантин. Останні 10 років, по крайній мірі, да, років 15, мабуть, вже. Радянський Союз був трошки. Ну, да, раніше. При Радянському Союзі теж був карантин, але при Радянському Союзі свої були нюанси в роботі, чисто такі адміністративні, скажімо. Тут ми більш вільні зараз, абсолютно вільні, ми можемо доказувати щось. Мати в увазі фахівців-лікарів в цьому питанні. І в нас нема зараз такої заінтересованості. Ви знаєте, що я як лікар, я наоборот за те, щоб показати різноманіття, що воно в нас є і нікуди не ділося, щоб люди не думали, що вони в нас зникли, ці хвороби. Да. І тому ми не скриваємо коклюш, який кажуть, що політичний діагноз, ми його підтверджуємо, ми його дуже багато підтвердили. І ставимо, коли звертаються, ми бачимо клінічні ознаки. Можливо, ми можемо пропустити, але ви ж розумієте, є щеплені, в них клініки такі, ну, смазані, не завжди типові, скажімо, клінічні ознаки. Але спеціально ніхто не скриває, це точно. Ні, ми говорили про те, що ситуація була вже на той момент, от ви кажете, в понеділок була. Можливо. Але бити тривогу саме почали батьки у вівторок. Ви ж розумієте, я не епідеміолог, але інфекцію вчила, да, є таке поняття епідемічного порога. То епідемічного порога в Житомирі не було на той момент. Не було, але запобігти потрібно було. Чекайте. Ну, я вас розумію. Так? Я бабуся, я мама, я теж виростила дітей, я лікар, яка в день ми дивимося по 150-200 чоловік. Я вам зразу кажу, це тільки через моє відділення, бо 60 чоловік лежить і ще очереді стоять. Тому ми... Це велика, да, це велика практика. Я вам хочу сказати, що в даному випадку я як жінка, як мама, як лікар можу з вами погодитись. Я би хотіла, щоб це відбулося раніше. Але є якісь критерії, при яких влада має зробити цей карантин. Це так поняття цього порога, епідемічного порога перевищення. В нас його не було. Це ті самі цифри, деякі, мабуть, є контролюючі якісь органи, вони можуть теж подумати, чого ви вводите в Житомирі, ваша окрема держава там чи що. Але теоретично я теж десь так згодна з тим, що якби на пару днів було раніше, то хворих, мабуть, було б менше. Якщо дозволите, пан Ігор, ви приймали в соцмережах активне опитування чи ні? І взагалі, як ви ставитесь до питання карантину в школах? Ні, я не приймав активного участия в соцмережах. Дело в том, что я не подаюсь панике, да, я стараюсь так абстрагироваться и держаться. Вот. Но то, что касается карантина, конечно, это, с одной стороны, такая психологическая и физическая разрядка для учеников, такой небольшой отдых. Но с другой стороны, меня больше... Очередное. Но меня больше интересует, конечно, после карантина, да, когда нагрузка возрастет, когда поток информации будет даваться еще больше, и как следствие возрастет, естественно, нагрузка на домашние задания. От мене от це більше інтересує, звісно. Тоді до пані Раїс. Значить, якщо ми говоримо про з точки зору навчально-виховного процесу, як вплине оцей тиждень і ймовірний потенційний, можливо, ще один, на навантаження дітей в навчальних класах і домашні завдання? Дякую. Прошу. Дякую, що запросили. Я хочу сказати, перед тим, як я перейду до нашої тематичної зустрічі, мені здається, що зараз громадськості міста Житомира, батьківській, буде взагалі дуже цікаво комунікувати з управлінням освіти, оскільки закон про освіту, новий закон про освіту набирає сили, і всі нововведення, які будуть впроваджені буквально ось, в тому числі після тимчасового призупинення навчально-виховного процесу або освітнього процесу, як зараз потрібно правильно казати. Я думаю, що батькам це буде цікаво. Тому ми запрошуємо всіх батьків кликати, заходити до нас. Вас просимо запрошувати в студію. Ми готові комунікувати, давати відповіді на всі запитання, консультувати і дискутувати навіть. Хоча закони вже не дискутуються, вони виконуються, але є, батьки мають право. Це перше. Друге, що я хочу, мені надзвичайно подобається оцей
запал батьків. А що, і навіть оцей, ну, те, що ви проговорюєте, що це ви забили на сполох, що це саме ви стали ініціаторами, що це саме ви стали активними дописувачами і активними учасниками спілкування у соцмережах, це абсолютно нормально. Тому що ви є батьки своїх дітей, ви їх щоденно бачите, ви за ними спостерігаєте, ви як ніхто. В першу чергу, звичайно, хвилюєтеся і бачите реальну картину і клініку захворюваності своєї дитини. Це абсолютно закономірно, і вам спасибі, що ви є, виявилися такими активними. Чого, до речі, раніше, в ті часи, про які зараз говорила моя колега, не було. Соціальних мереж не було. Це так, і соціальних мереж не було, і такої активності не було. І не розмовляли люди так, багато. І можливості такої не було. Це дуже добре, це дуже хороший знак нашого часу. Тепер, що буде потім? Я тут хочу сказати, підтримати пані Валентину, яка говорила про те, що, ну, щоб прийняти владі рішення, це достатньо серйозне рішення, яке в уповноваженні органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, а тому що картина може розвиватися по-різному в різних містах України, і ми знаємо, що ця хвиля захворюваності дітей не тільки в місті Житомирі, це і по області, і по державі в цілому. А що стосується міста Житомира, от у четвер була комісія, відповідно, прийняла рішення, і в середу, і з 2 лютого фактично було призупинено, тимчасово призупинено освітній процес у навчальних закладах. Це майже 30 тисяч дітей. Добре це чи погано? З точки зору профілактики захворювання дітей, це дуже добре. І для нас, для освітян, для працівників управління освіти, для управління взагалі, в першу чергу дитина має бути здорова. І те, що прийнято були такі заходи, ми їх, звичайно, підтримуємо. Ми не маємо права говорити, це було раніше чи пізніше було. Ми не є фахівці, ми є виконавцями тих рішень комісії, які нам надійшли, і ми тут же миттєво відреагували. Ми, безперечно, приймаємо своє управлінське рішення, ми інформуємо керівників навчальних закладів, своїм наказом цілий ряд прописуємо, що конкретно робити, щоб навчальний план було виконано, щоб перевантаження дітей не було, в тому числі домашніми завданнями. Давайте попробуємо відповісти на це питання сюжетом коротким. Давайте. Друзі, у нас є сюжет, який називається «Відпрацювання карантину». Я запрошую вас до перегляду, дуже коротко. Не буде відпрацювання по суботах і не буде додаткового навантаження на учнів. Чому я так кажу? Оновлені навчальні програми, за якими працюють всі вчителі України в 17-18 навчальному році, передбачають велику частину, яка називається додатковий час, резервний час. Тому вчитель може використати цей резервний час на надолуження навчального матеріалу. Конкретно по кожному закладу, по кожній школі вирішувати шляхи опрацювання буде педагогічна рада. Це повноваження вчителів і керівників. І вони приймуть по кожній школі конкретні засоби відпрацювання навчального матеріалу. Єдине, що не буде додаткового навантаження. За рахунок чого? Як я вже сказала, за рахунок додаткового часу, крім того, можливе ущільнення матеріалу, і ми рекомендували навчальним закладам врахувати особливі потреби учнів 9-х і 11-х класів. 9-х, тому що вони будуть здавати державну підсумкову атестацію, а 11-х класів, тому що вони будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Тому ми рекомендували керівникам звернути на учнів 9-х і 11-х класів особливу увагу і налагодити на час призупинення навчального процесу онлайн спілкування вчителів і дітей, можливість дистанційно отримати консультацію або групою, або індивідуально, отримати консультацію в електронному вигляді від учителя, тому що вчителі знаходяться в школах, і знайти такі шляхи подолання надолуження матеріалу, які були б пристосовані до конкретного учня, конкретного класу. Отож, ми почули відповідь на запитання, чи потрібно відпрацьовувати. Не потрібно. Але все ж таки ми розуміємо, що навчальний матеріал, чи там програма навчальна, вона нікуди не дівається. І якщо можна, ваша колега дуже чітко і гарно сказала, але, знаєте, такою
чіткою законодавчою чи там бюрократичною мовою. Якщо простіше так, щоб і батьки, і мами, і діти зрозуміли, що відбувається. Я вам скажу, що ми, державні службовці, зобов'язані цитувати і посилатись виключно на нормативну базу, ви ж розумієте. Ми прекрасно це усвідомлюємо. Ну, хочу заспокоїти батьків, всіх батьків, що якихось, знаєте, радикальних мір, щоб любою ціною засвоїти і виконати 100% по кількості годин навчальний план і перевантаження дітей після уроків, особливо в вихідні дні, в суботу, не буде однозначно. Для цього є таке поняття, як інтенсифікація навчального процесу, ущільнення, укрупнення і так далі. Вчителі наші, ми ж сьогодні говорили, на таких заходах, як карантин, опинились не вперше. Я хочу сказати, що зараз педагогічні працівники, вони ж ходять на роботу. Вони ж не є на тимчасовому призупиненні. Вони відвідують заклад. Оскільки вони, їм потрібно платити зарплату? Вони працюють. Звичайно, а як ж? Вони працюють, вони індивідуально. Тут, розумієте, треба звернути увагу на один момент. Це не канікули. І це не вимушені канікули, як дехто трактує. Це тимчасове призупинення освітнього процесу. Що це означає? Що масово діти в школу не заходять, а це саме і передбачає оцей захід, тимчасове призупинення, щоб не було скупчення дітей, щоб не було розповсюдження і респіраторних захворювань, грипу і так далі, щоб не було масового захворювання, що перейде в епідемію. Але це не означає, що загальноосвітній заклад зачинився, і він не є відкритий для, в тому числі, тих дітей, які хочуть індивідуально відвідувати школу, мати індивідуальні консультації. Це може бути як безпосередньо з педагогічним працівником, так і через онлайн-спілкування. Це може бути підготовка учнів індивідуально до зовнішнього незалежного оцінювання. До речі, вчора, аж сьогоднішнього дня почалась масова реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання в Україні і в Житомирі, зокрема. Далі, є індивідуальна підготовка дітей 9 класів і 11 класів до державної підсумкової атестації і до зовнішнього незалежного оцінювання. І я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день наші випускники, діти, в тому числі міста Житомира, вони настільки технологічно грамотні і вміють працювати самостійно, індивідуально. І я не кажу, що не потрібен вчитель, але раз склалися такі умови, це я впевнена, що діти точно не чекають, щоб вийти продовжити навчання. Вони працюють самостійно і тому є факти. Ну, не завжди за предметами навчальними, за сферами інтересів, скажімо так. В тому числі за сферами інтересів. Що стосується учнів середніх класів, і особливо дітей молодшої ланки, початкових класів, і особливо учнів перших класів, то тут я можу гарантувати, що ніяких зусиль педагогічні працівники, щоб перевантажити дітей, точно докладати не будуть. Тобто, добре, батьки, ми фіксуємо цю батьки, відповідь. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що управління освіти працює робоча група, яка слідкує за тим, чи перевантажені діти в початкових класах. Ця група працювала до Нового року. І зараз, до речі, ви можете доєднуватися до цієї групи. Вона була відкрита свого часу теж в мережах. Автором цієї ідеї був Матвій Грінов, де дійсно були, де дуже багато було батьків, які казали, що, власне, дуже перевантажені діти, це не були канікули, це не був карантин, це були звичайні робочі тижні. І ми дослідили, промоніторили, і дійсно були випадки перевантаження. Але я хочу вам сказати, що сам закон… Скільки група працює? А вона працює жовтня цього спочатку року. Навчального року. Навчального. Коли навчально-виховний процес відновиться після тимчасового призупинення, ми хочемо промоніторити таке ж саме перевантаження, в тому числі в рамках того, що діти повернуться на навчання, як буде, чи будуть допущені з боку вчителів приклади перевантаження в 5-7 класах. Пані Лідія, чи відчули ви покращення, полегшення навантаження на вашу дитину в початковій школі внаслідок роботи робочої групи? Це провокаційне питання. Однозначно. Тому що я дуже з повагою відношуся до нашої вчительки, якою ми не про неї говоримо. Якою ми навчаємося. Але будемо говорити відверто.
я не можу сказати, що перевантаження, зокрема, моєї дитини є, тому що ми йшли до першого класу підготовлені, ми читали, рахували, і, скажімо так, для нас перший клас він проходить так, з легкістю. Спокійно. Немає такого сильного завантаження? Немає, немає, незважаючи на те, що, хоча згідно з законом є рекомендація, що не потрібно готувати дітей до завдання, але будемо говорити відверто, якщо ми будемо про більш гімназії, ліцеї або школи з поглибленням вивчення іноземних мов, то навантаження там сильніше, безпосередньо, без закріплення матеріалу вдома. Ми будемо говорити відверто, це просто нереально встигнути зробити. До того ж, аби діти різні підходять, приходять з різною підготовкою, да, насправді це будемо, ну, є дитина, яка читає, як є дитина, яка не читає. І от перші класи якраз та можливість вирівняти, аби для, на другий, третій, четвертий клас вийти вже більш-менш з однією... Рівним, одним рівнем. Одним рівнем діток. Тому, так, в мене є певні зауваження. Звичайно, хотілося б ще там, щоб розвантажилося таке там та. Але взагалі я можу сказати, що у нас проблема, у нас багато діток в класі. Це стосується великих шкіл центральних, центральних шкіл, центрі міста. В центрі міста. Це 23-я, це 12-та. Що не скажеш про школи, які і на периферії знаходяться. Там навпаки так, є недобір дітей. І так само, от ми говорили щойно з батьком, він, я так розумію, Крошня, да? 19-та школа. Ні, центр. Це центр. Центр, вибачте. Але вона невелика, наскільки я пам'ятаю, да? Відносно. Порівняно 800-900. Тому що, якщо ми говорили про кількість захворювань, у нас, зокрема, була на 38 дітей, було присутні лише 14, тире 16 на протязі останніх трьох днів. А у мене, ознайомо, 23-я школа, там було присутні перші клас 4 дитини останні дні. Тобто, можливо, те, що у нас все ж таки переповнені класи. Центральні школи від 38 до 42 дітей було класів. Але дивіться, Лідія. І розповсюдження цієї інфекції така відбувається річ. Батьки скоріше. Просто залишають дітей вдома про всяк випадок і не йдуть до лікаря, і власне не може лікар, ну, лікарі не мають можливості зафіксувати того, що є таке. Да, є потреба таке. Призупинити навчання, ввести карантин. Є таке. Я говорила про те, що справа, тому що у нас зараз такий широкий доступ до медичної інформації, до медичних форм, інформації. Взагалі у нас зараз батьки, ті, хто перехворіли декілька дітей, декілька разів, або мають декілька дітей, вони вже взагалі, вони як риба у воді. Вони почти, да, так як у нас, знає, всі знають, як вчити, як правильно вчити, всі знають, як правильно керувати країною, всі знають, як правильно лікувати. І вчити дітей. І вчити всі дітей, да. Всі тому, знають, як це робити. Більшість батьків насправді лікують. Заходять в аптеку, ми можемо навіть зараз зайти, будь-яку, підходиш до аптеки, черга, і кожен запитує, дайте мені щось від кашлю. Ви згадали про аптеки, дайте. А в нас є блок реклами, не перемикайтесь, ми з вами повернемося і будемо говорити, як запобігти тому, щоб дитина не захворіла на грип чи на інший вірус не захворювання. Залишайтесь з нами. Вітаю вас, друзі. Ми говоримо про карантин по Житомирськи. 54 загальноосвітні навчальні заклади області пішли на карантин, і в тому числі навчальні заклади Житомира. Однак є один нюанс. І я відразу до пани Раїси. Скажіть, будь ласка, наскільки налагоджена комунікація між міським відділом освіти і обласним? Поясню чому. Школи пішли на карантин, ліцеї, коледжі продовжують навчання. Це не буде загрозою того, що заходи, які здійснила міська рада, не призведуть до того бажаного ефекту? Відповідаю. Комунікація між управлінням освіти Житомирської міської ради і управлінням освіти і науки Житомирської обласної державної адміністрації налагоджена в межах повноважень. Тобто ми дуже тісно співпрацюємо. У нас налагоджені комунікативні функції в межах начальника, заступників і співпрацівників. Що стосується даного питання, про яке ми зараз говоримо, призупинення навчального освітнього процесу. Справа в тому, що ви праві в тому, що призупинено навчання в тих закладах, які є комунальною власністю, підпорядковані Житомирській міській раді, тобто засновнику. Це загальноосвітні школи,
це позашкільні заклади, це навчально-виховні комплекси і професійно-технічні училища, ті, які підпорядковані управлінню освіти. Ті, які не підпорядковані, зрозуміло, що вони функціонують в звичному режимі. І, очевидно, я не гарантую, що я зараз права, але, очевидно, раз не призупинено навчально-виховний процес, а таких тенденцій щодо виклику і захворюваності немає. Тому ці заклади функціонують тому я переадресую в повному режимі. Переадресую запитання до пані Валентини. Чи може бути карантин вибірковим? Може. Як так? А тому що, якщо йти логіки того, що ви сказали, то давайте на роботу теж не будемо ходити. Ну, предполагається, що люди там, які навчаються в вищих навчальних закладах, це вже дорослі люди. А грип все-таки є таке у нас поняття, це не дитяча, це хвороба і дитячого, і дорослого віку. Але більш уразливими є діти все ж таки. І є у нас такі групи ризику. Це діти першого року життя, перших 5 років життя, потім діти і люди з хронічними захворюваннями, люди старше 65 років, там, тобто старшого віку. Мабуть, нераціонально студентів відправляти на карантини. Тим більше в них там є можливість дати їм більш індивідуальні якісь графіки роботи, да? Вони дистанційно, деякі університети, я знаю, тільки 5 числа вийшли до навчання, діти до навчання, я маю в виду, в аудиторіях. До цього часу вони працювали дистанційно. Тому, мабуть, це нам основне дітки. Щоб наші були здорові. Нам ще трошки в цьому році, я кажу, підвезло, тому що цей грип Б, який в нас в цьому році, це грип, взагалі грип відрізняється по антигенному складу. Так от, ті роки H1N1, так називали його свинячим грипом, він же неодноразово циркулював. В тому числі дорослі, які зараз мають 18 років, вони могли або бути щеплені 3 роки назад, там, наприклад, да? Або в них пасивний імунітет виробився від спілкування з хворими в попередні роки. І тому це теж немаловажне значення має, тому що це для нас старий грип. Той, від яких, і це не тільки та кількість, яка в цьому році вакцинувалася вакциною від грипа, може сумуватися і ті, що попередні роки, тому що він входив в склад вакцин попередніх. Крім того, дуже велика кількість хворіла, а от я, наприклад, не хворіла. Ну, якщо мене перевірити, в мене імунітет буде високий, тому що я кожен день спілкуюся з хворими. Я не хворію, але в мене виробляється імунітет. Захисний. І тому серед цих дітей, можливо, цих нинішніх студентів, є люди, які перехворіли цим видом грипа раніше, або були щеплені, або мають пасивний імунітет. А більш уразливі – це все-таки дітки, які підросли, скажімо так. Народилися і підросли зараз. Хорошо. Питання. А чи відрізняється клінічна картина цього року від попередніх років? Тому що от температура і вражає дуже сильно горло і головний біль. Ні, от нас, є... да. Я розумію ваше питання. Ще сам по собі грип, я не сказала, що є антигенний склад грипа. От є H1N1, наприклад, це той свинячий, він був попередні роки. І якщо вже є якась захисна прослойка людей, яка має імунітет, то зрозуміло, що якщо люди захворіють, то вони не так важко будуть, ніж це в перший раз в країні, коли з'явився цей грип. Тобто перші епізоди цього були важкі, більш важчі, скажімо так, за рахунок цього і кількість людей більша була. Зараз менше, але є ще і інший, наприклад, там H3N2.
гриб, це теж грибе. Зараз також. Він також є. Ми не можемо сказати, нас в деяких випадках дають розшифровку, в деяких не дають. Пані Мунтіна, а вакцинація одну спасає від цих штамів? Можна я докажу? Я не відповіла на питання. Є загальні симптоми грипа. Це висока температура і виражене явище інтоксикації. І трахеїд, ото що кажуть, що болить за грудиною. Пече, і тому що характерно для грипа трахеїд. А є ще й особливості. От, наприклад, не свиний, а той інший аж грип. Він для нього характерний блювота, пронос може бути, що у нас зараз і спостерігається, більш виражені м'язеві болі і так далі. Тобто особливості є, але вони не кардинальні. Загальна картина характерна для всіх вірусів грипа. Я вибачаюсь. Просто... Вакцинація рятує чи не рятує від цих особисто я вважаю, різних? Що рятує. Ну, ви вакциновані? Можна? Да. Ні, я да, чи... не скажу. Вся сім'я вакцинована, крім мене. У мене є дуже суттєвий протипоказ. Я не буду оголошувати чого. Крім того, свій час, просто для загального значення розповідаю, коли у нас була дифтерія, і нас всіх щеплювали по декілька разів, там це, я щеплювалась так, як всі в той час. І в мене дуже був високий захисний тітер, тому що я ще спілкуюся з цими людьми. Тому тут палки, да. Я не зразок для підражання, тому що, але в сім'ї, наприклад, маючи теж по деяким причинам, я кожен рік члени в сім'ї щеплюю. Добре. Щоб, пані, тому що є хронічні захворювання, які можуть... Ви за щеплення, ви щеплюєте, ну, там, дитину від грипу, ви теж працюєте в сфері освіти. Чи вас просять дирекція, чи самостійно там ви вийдете на щеплення? Як ви ставитесь до щеплень від грипу саме? Лично я отрицательно ставлюсь до прививок. Отрицательно, потому что действительно, что сейчас вакцины, которые сейчас есть, я ставлю под сомнение их качество, ну и результат. Тобто ви принципово не? Ні. Хорошо, а як ви тоді захищаєтесь? Чи якась профілактика, вітаміни, не знаю? Є якісь формула успіху? Ну, більше профілактика, дійсно, профілактика – це більше здорове питання, здоровий образ житті. Лідія, ви за щеплення проти грипу? Взагалі цього року, ну, я можу сказати, в мене дитина перший раз захворіла за 7 років. Ми перший раз захворіли і переносимо ми дуже важко. Можливо, це перший, що це наша перша хвороба, перший грип, можливо. І ми переносимо досить важко. У мене дитини було більше 40 температура і півтори сутки вона просто не приходила до тями. Ми прийшли до висновку, чітко наша сім'я прийшла до висновку, що з наступної осені ми дитину себе і чоловіка, ми, ну, старшу дитину, відповідно, ми зробимо вакцинацію проти грипу. Відповідно, звичайно, я буду це обов'язково будемо дивитися з тої сутки, це буде платна вакцина. Вони і так є платні, але наскільки я знаю, вони також є різні виробники. Да? Тобто ми будемо підбирати Економити. Якщо забути про грип, у нас недавно була інформація про те, що кір може бути перетнути епідеміологічний поріг від кору. Від кору, значить, дивіться, у мене моя така життєва ситуація, що я пройшла свій шлях від антипрививочника категорічного до в 2,5 роки я почала прививати дитину. Да? Незважаючи на те, що у нас була, у мене була, ми брали першу вакцину бельгійську, очищену спеціальну, у мене навіть була реакція, у мене медотвод, але ми через рік ми продовжили. Чому? Тому що, ну, мабуть, те, що я своїми очима побачила наслідки поліомієліту. В свій час. Тому в мене це якось як рукою зняло. Я за вакцинацію, але в мене, зокрема, зараз менша дитина поки що не привита. На жаль, тому що ми чекаємо, я той самий чекаю бельгійську вакцину, і у мене є певні, ну, дитини зараз... Але ви за, в принципі. Я тобто за. Ви змінили думку категорії я за, але я вважаю, що дитину прививати виключно треба здорову, да, до цього треба готуватися, і це не покладатися навіть на лікарів, а в першу чергу на досвід батьків, тому що це ваша дитина, ви кожен день бачите клінічну картину. Дякую, позиція зрозуміла. Пані Раїса, управління освіти,
якимось певним чином впливає на педагогів, щоб вони все-таки здійснювали прививки. Я не кажу прям там наказ, бігом всі під бумагу. Безперечно, мені дуже приємно зараз чути маму, яка свідомо прийшла до того висновку, що дитину все-таки потрібно щеплювати. І проводити, ну, заводити ситуацію в ризиковану, це дуже небезпечно. Ну, якісь експерименти тим більше проводити, зафорія чи не зафорія, може не зафорія, може так і пронесеться, це вкрай небезпечно. Тому ваш виступ сьогодні, от скажімо, перед аудиторією батьківською, особливо перед мамами, він є дуже важливим для того, щоб дійсно... І до мого запитання. І до вашого запитання. Безперечно, що ніяких примусових заходів управління освіти не має права здійснювати щодо обов'язково чи не обов'язково. Але роз'яснювальну роботу з педагогічними працівниками, з батьками в межах наших повноважень, класні керівники з батьками. Ми, звичайно, це проводимо. У нас в управлінні освіти є грамотні спеціалісти, які організовують цю роботу. Чи ведеться облік вакцинованих, невакцинованих? Звичайно. Медичними автономами. Медичними, а управління освіти моніторить? Управління освіти моніторить, у нас є інформація, але карточки, звичайно, ведуться у навчальних закладах, і, звичайно, це... Реплику. Прошу, прошу. Управління освіти. У вас є ще прекрасна можливість на слідущий рік, наприклад, матеріально допомогти щеплюватися, тобто частину вакцин для бажаючих щепитися, так, як зробила медицина, тому що співробітники мого відділення щеплювалися. Щеплювали за рахунок вакцини, яка була закуплена не за їх власні кошти, а за бюджетні, там, ну, я не вдавалась в подробності, але вона для співробітників була безкоштовна, скажімо так. Тому управління освіти теж може виступити іноді і закупити за бюджетні, за профспілкові кошти вакцину. Для вона особистого щеплення? Ні, для особистого вчителів, наприклад. А, ви дітей, маєте на увазі вчителів? Я маю на увазі, вони відносяться до декретована група. Я зрозуміла. Декретована група – це та, що спілкується з великою кількістю людей. Це медичні працівники, це вчителі. І можна теж вчителям трошки допомогти фінансово. Я зараз дам відповідь на це запитання, верніше на цю репліку, як ви сказали. Коли розпочиналася, ну, скажімо, тенденція до зафорюваності, в тому числі на КІР, у нас була нарада і були спеціалісти, вузькі спеціалісти, які приходили і виступали перед керівниками. І ми тоді дійшли до висновку, що дійсно це потрібно негайно робити. Але що відповідь дуже проста. 43 мільйони не вистачає на зарплати, і де брати гроші на вакцину? Це не ті статті, це зовсім інше. Розумієте, це справа кожного колективу педагогічного. Ви знаєте про те, що зараз кожен навчальний заклад є відокремлений, а кожен директор є розпорядником коштів. І прийняти рішення вакцинуватися чи не вакцинуватися, за які кошти, це є виключне рішення педагогічної ради, як саме високий дорадчий орган, який вирішує. Тобто управління не може вплинути на цю ситуацію. Ми спонукаємо, ми роз'яснюємо, пояснюємо, даємо статистику і так далі. Батьківський комітет скасували. Щодо... Ні, це невірно. І виступила Гриневич, сказала, що ні, трошки переплутали, так всі... Можна я щодо раз про батьківські комітети? Я хочу сказати, що... Ну, хочу додати, що у нас вже в управлінні освіти є лист Міністерства освіти, який має назву про організоване завершення 2017-2018 навчального року. Це дуже важливі документи. Завтра буквально на всі школи ми підготували наказ. Що це означає? Це означає, що ми, управління освіти, врахуємо абсолютно всі дні і кількість годин і навчальних днів, на які прийшло призупинення навчально-виховного процесу. Розпишемо, вже фактично розписали, як потрібно працювати. До речі, хочу, щоб завершити організований навчальний рік, читати програми, навчальні плани і таке інше. Хочу сказати, що у цьому листі чітко вже прописано інші повноваження батьків і керівників навчальних закладів щодо термінів проведення, наприклад, державної підсумкової атестації. Якщо раніше було чітко прописано календар, це були державні терміни, то зараз школа рішенням педагогічної ради визначається сама, коли проводити державну підсумкову атестацію. Пані Ларисе, я думаю, що на це треба окремий ефір. Тому не випадково, я казала, запрошую. Так, я зрозумів.
Щодо батьківських комітетів. Давай. Батьківські комітети не скасовані. А скасовується попередні, значить, закон про освіту, новий закон про освіту, так, фактично підвів до того, що попередні підзаконні акти попереднього закону, їх потрібно що змінити. Той зміниться, а інший затвердиться. Тому що те положення, яке було раніше про батьківські комітети і піклувальні ради, воно не відповідає змісту з нового закону про освіту. А ось повноваження відповідно до нового закону батьківських комітетів і піклувальні ради значно зростуть і повноваження будуть розширені. Тобто, як такі батьківські комітети не скасовані. Угу. Дякуємо за вичерпну відповідь, тому що це цікава тема, як не крути. Пане Ігор, запитання. В попередній частині в сюжеті фахівець з відділу освіти сказала, що рекомендують вчителям працювати з 9-11 класом, особливу увагу приділити 9-11 класу, оскільки в них передбачається ЗНО. Ваша дитина ходить в 7-й. Так. Вона, наскільки вона вміє, знає, користується всякими речами, там, гаджетами, онлайн-технологіями? Може вона навчатися через інтернет? Ну, вона, як і всі діти зараз, дійсно сприймає мир більш емоціонально через гаджет. Ага. Тому, дійсно, що користується. Учоба, так, да, дійсно, скажем так, можна учиться, нужно учиться і дистанційно, тим більше зараз, коли йде карантин. Але тут така штука. Чомусь відділ рекомендує 9-11, а 7-й, 8-й, 5-й, 6-й не рекомендує онлайн підтримка. Ну, я вам скажу, що ми не однозначно не рекомендуємо. Що таке рекомендація? Рекомендація – це можна йти цим шляхом рекомендованим, а можна йти своїм шляхом. Тому 5, 6, 7 класи ми також рекомендуємо різні форми абсолютно, як я вже називала сьогодні, індивідуальне навчання, індивідуальні консультації, дистанційне навчання, консультації і безпосередні. Ну, знаєте, і самоосвіта дітей, звичайно, немаловажливо, тому що діти сьогодні, я вже переговорила, що вони дуже самоорганізовані і навчені, і привчені правильно вчитися. Розумієте, ті, хто хочуть вчитися, ті будуть вчитися. Ті, хто не хоче, то й не буде. В цьому тимчасовому призупиненні бачить чергові канікули, і раділи вкотре, ми це знаємо, ми спілкувалися сьогодні, що діти не могли, здорові, діти не могли дочекатися, щоб швидше настав цей період знову невеликої перерви в навчанні. Це правда. Тому запитання. На лінії, хто хоче вчитися, той буде вчитися і зараз. Це можливість додатково підтягнути щось те, що їм зараз потрібно. Дітям не вистачає часу сьогодні опанувати, наприклад, читати художні твори. Давайте до мою ігру задати запитання, ні? Давайте. Просто більша репліка, що коли учитель сприймає рекомендацію з управління, от іменно як то, що треба виконувати. Понимаете, да? Спасибо. Пане Ігорю, ви знаєте, ми так в результаті реформування взагалі освіти подумали, що скоро управління освіти, ну, вже крім, знаєте, таких організаційних функцій, годі буде що робити. Виявляється, такі повноваження серйозні, ви ще до сьогоднішнього часу бачите, що як управління освіти сказало, так і буде. Так. Ви знаєте, це дуже важливо, це так має бути. І я хочу сказати, що ми на пульсі тримаємо абсолютно всі зміни, і ми постійно інформуємо в межах наших повноважень. Ми нині не дозволяємо собі переймати повноваження директора школи, батьківських рад, і фактично ми передали ті повноваження відповідно до нового законодавства, які сьогодні мають бути виключно в полі зору керівника школи і батьківської громадськості. Ну, час покаже, побачимо. Пані Валентино, карантин у нас до 11 числа, але 8 числа має засідати комісія, яка прийме рішення, чи продовжувати, чи не продовжувати. Станом на сьогодні ситуація з захворюваністю, з повідомленнями, да, про захворювання, покращується чи зберігається якась тенденція? Я не можу тенденцію по всьому місту, області сказати. Ну, поки по моєму відділенню, по нашій лікарні дитячій,
кількість звернень поки що не менше. Не менше. Так. Тепер можна я ще 2 минутки? Ми там говорили про щеплення, то я хочу всім сказати, що щеплення – це специфічна профілактика. І на даний час специфічну профілактику грипу проводити вже запізно. Мабуть, це всі знають. Але є така неспецифічна профілактика. Да? І я можу рекомендувати, щоб хворий не ходив до здорових, здорові не збиралися великими групами десь в закритих приміщеннях, щоб батьки пам'ятали, що потрібно приміщення провітрювати, тому що заставити, коли хвора дитина, відкрити вікно дуже важко. Вологе прибирання – така проста річ, як вологе прибирання в приміщенні зменшує кількість на 1 сантиметр кількість віруса і бактерій. І зрошування кімнат. Зрошування. І використання масочок індивідуального захисту, якщо ти доглядаєш за хворим, це профілактика, не хворому надіти маску, а собі надіти маску. Це теж. І оце все потрібно пам'ятати, і тоді кількість хворих у нас буде менша. Є ще одна ситуація, про яку ми на початку ефіру згадали. Позашкільні навчальні заклади. Да? Ті, що підпорядкувані управління освіти, 6 позашкільних закладів. Вони пішли на карантин, але є значна кількість приватних, куди ходять дітки, які продовжують працювати. Так. Що робити з ними? Ви ж не можна вплинути на них? Впливати ми, звичайно, не маємо права приймати якихось заходів, щоб призупинити там виховний процес. Це позашкільний заклад, виховний процес. Однак батьки, які свідомі, ми сьогодні дуже багато говорили про свідомість батьків, мають зрозуміти, що приватні заклади – це ті заклади, які, очевидно, в першу чергу самі повинні відреагувати на це. А якщо органи місцевого самоврядування, органи влади не мають на них впливу, але вони самі повинні прийняти рішення, тому що вони піддаються таким же небезпечним ризикам, щоб діти, які перебувають, ті ж самі фактично діти, це ж ті самі діти з захворюванням. Разом з тим батьки, які розуміють, що там відбувається оце скупчення дітей, тих самих дітей, де може це може бути місцем, джерелом захворюваності і спалаху якоїсь інфекції. Тому я думаю, що тут свідомість батьків і свідомість керівників приватних закладів. Зараз ми тоді до свідомості батьків. Ігор, ви закриєте свою доньку, будете вологе прибирання, провітрювання і не будете випускати гуляти на вулиці. На вулиці гуляти. Ніхто не казав, що гуляти. Не гуляти, гуляти на вулиці. Обов'язково. Мається на увазі не гуляти в глобалі. На острові розваг. В лісі, де йдуть і хворі, і здорові. З сім'єю, звичайно, чому ні. Зараз прекрасні дні, коли багато снігу, з сім'єю. Так. Як у вас відбувається карантин вдома? Що ви робите з дітьми? Робота не лишається роботою. Пані Лідія дуже емоційно реагує. Це думала. У мене взагалі, я досить так потужно, у мене працює мойка воздуха круглосуточно в квартирі. Ну, у мене є така річ, я рекомендую батькам, хоча б обов'язково хай буде зволожувач маленьким дітям і дорослим. Він, особливо будемо говорити відверто, цього року зима трохи тепла, а теплокомуненерго дуже палить, тому будемо це центральне опалення, те відчуває цього року. Не занадто сухе повітря. У мене мойка воздуха і обільне пітьо обов'язково. Хоча дитину заставити дуже важко, тому це в випадку, коли захворіла. Це вже коли захворіла. Ні, мойка воздуху в мене працює круглосуточно. Я скажу чесно, в мене працює круглосуточно, тому що це дуже гарна річ. Другий момент – це все ж таки провітрювання. Провітрювання квартири обов'язково. І елементарно це, як би там не було, але такі методи, нехай батьківські, це калина, малина, смородина. Да? Тобто не чаї ми п'ємо, а те саме варення, яке закривалося влітку, і зараз воно досить допомагає на протязі всієї зими. І діти задоволені, і дорослі задоволені. Пане Ігор, у вас є формула успіху? Боротьби з вірусом? Здоровий образ житті. Здоровий образ житті. Це ми вже чули. Звісно, так. І батьки, і дитина, всі? Так. Тобто у вас тут такої вибірковості немає. Друзі, ми будемо підводити підсумки. Вам лишається буквально там 2 хвилини для того, щоб підсумувати те, що ми з вами сьогодні обговорили про карантин.
Пані Валентино, вам слово. 30 секунд. Я бажаю всім здоров'я, щоб хворі одужали, здорові не захворіли, пам'ятали про здоровий образ життя, який профілактує інфекційні хвороби. А за специфічну профілактику тему сьогодні не трогаємо. Добре, дякую вам. Пані Раїсо, вам слово. Я хочу сказати батькам і дітям, учням наших шкіл. Шановні, повертайтеся до шкіл. Вас чекають педагогічні працівники, вони за вами вже сумують. Повертайтеся здоровими. Разом з тим я хочу сказати, що батьки не хвилювалися про якесь перевантаження. Все буде в міру. Організовано навчальний рік завершено буде. І все буде добре. Дякую. Да, все буде добре. Пані Ігор. Здоров'я, осознаності і побільше комунікацій хороших. Дякую. Батькам терпіння, сили і відповідальності, незважаючи на соціальні якісь економічні проблеми, відповідальності, якщо дитина, якщо ви захворіли або дитина ваша захворіла, не вийдіть в колектив і самі не йдіть. Краще один день, два дні пропустити вдома, якщо ви відчуваєте, що вже на грані, ніж потім. Да, навчання воно завжди наздоженеться. От здоров'я – це набагато важливіше. Дякую, дякую. Шановні телеглядачі, сьогодні ми з вами говорили про карантин, і ну, ви зрозуміли, що питання здоров'я – це в першу чергу питання саме батьків, а не відділу освіти чи відділу охорони здоров'я. Тому здорове харчування, здоровий спосіб життя, побільше позитивних емоцій і дивіться телеканал СК1. До побачення.